Я так радію. Так радію. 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 Так радію. Я так радію. Так радію. Я так радію. Так радію. Так радію. Так радію. Не радію. Та то я так радію. Де ж ті гроші? Я сама кума. Та Господь не зла, знаєш. Господь їх знає. Я сама думала. Чула я. Що жолудь нечисті гроші має. Від самого неприхаті сказано сатани. То може і други так само достали. Тільки де ж вони? От де ж вони з ним познайомилися? От що цікаво. Вже ж не похилого десятка. Пішла би до нього в гості, у саме пекло. Не докучила так раз позичати. Гай біда, іродів син. Чи душу йому Люциферові треба? Нехай би брав. Бо без душі, мабуть, легше, як без грошей. Я вам, кума, признаюся, що сама ходила під Івана купати. Та, як мені казано, на роздоріжжі. Повірити, звала, нехай Бог простить, гнати без п'ятого. Так що ж, не вийшов, тільки не рекав. Цікаво. Ну, розказуйте, розказуйте. Знаєте, за третім разом я як гукнула, вийди до мене, без п'ятий, я тобі в ніжки вклонюся, до смерті слугою твоєї буду. А він і тепер моторошно зайцями на мене тільки фа! Та хо-хо-хо-хо-хо! Та я тікала з того місця, мало дух з мене не випірило, Господи прости. Дві неділі слабували, тільки що шерфне так усе задрючив, і волосся на голові підбилося. На превелику силу відшептала Гаврилиха. Не думала я, кума, що ви такі сміли були. А що ж його робить, коли гроші треба для людей? От і тепер, післязавтра гостром платить жолудю за землю. Держу там у нього шматочок, а тут не вистачає. Договір же такий. Як гроші в строк не віддам, хліб зостанеться за жолудем без суда. Та що там балакати? От і правду вам кажу, кума. Якби знала, що за цим разом дасть, знову пішла би кликати. Так грошей треба. Смілий люди. О, смілий. А що там бояться? Страшно тільки без грошей, кума. І не такі діла з вами можна робити, бачите. А з грішми сказано, що чорний брат. Так, це треба собі на ус закрутити. Так, кума. А може таки знайшлася у вас якась сурмяга? Позичте, матері буду величати. Та, ну що його робити? Ну хіба? Хіба ось що? Ну, знаєте, я сама тут позичила, вона
для домашнього обіходу. Тільки платять 5%. Ну, от якби ви мені дали 5%, то я, може, вам вже і позичила, ну, як для кому. Блядь. Що маєш робити? За все велике спасибо. Ну, добре, а ви завтра вдома будете? Та, мабуть, і в тебе не чисті гроші, і душа в тебе не своє, так? А ти одважна пані, і до чорта ходила, і на все підеш заради грошей. Жить та діло. Побачимо рука. Не кажи, як дві краплі води. Ну, ти ж отакий вісімки. Ну, покажи ж
Одна, дві, три. Оці. Як ти їх розбираєш? Це мій секрет. Нашого ми це все знати. То вам нравится, возьмите, не нравится, не берите. Мы не нуждаемся в покупателях, мы их распустили и распускаем. Мы уже миллионы, все благодарят. Вы знаете, теперь еще этих скрещ доволен. Может, и у вас такие сами? Так, откуда вы не умели взяться? Ну, хиба кто дав? Подивите, не. Как не макалиния? Вие? Вие. Усе нашей фабрики. А ти брешеш? А диво. Диво. От так диво. Це штука. Оце що? Кажеш, що це фальшиво? Ой, ви все любите. Ну а чому ви не продаєте фальшиві? Видите, у всякого своя комерція. У нас фабрика на весь світ. Другої такої фабрики нема. Ми продаємо 1050 рублів. Разве це не торговля по-вашому? Ми зарабатуємо мільйони, а люди в 20 разів більше. Ну і якби ви самі на ці гроші в товарі побували, то б так дешево робив. Це правда, правда. Настоящий, натуральний все ж таки. У нас порядок. Фірма почтенна. Товар з Лондона прямо йде в кожаних мішках. Ежели візьмете, то скажіть, скільки вам потрібно. А я буду телеграму пускати в Одесу, і англічанин сам вивезет їх на вашу сторону. Розпалилась до них душа моя. 100 тисяч візьму. Нехай вам Бог помагає. А далі вивезти? Сьогодні субота. В понеділок можна? Можна, можна. Зачем не можна? Все можна. А ці дві ти дай мені? Може, ну я пробу зроблю, що все буде. А наші вам хвилюва своє дійсно. Ну. А між прочим, візьміться. Так у понедельник, у вечері ви будете на вокзалі у тому місці, де для мужчин, для дам, візьміться. Ну, прощайте. Прощайте. Дай вам Бог з моєї легкої руки зробити ця мільйонерка. Спасибо. Може, ви вже гроші знаєш, ви позичили мені на хазяйство там? Це діло таке, що одразу не можна, ще не наскочила. Я вам по секрету скажу, тут є один предмет. Я не буду пока говорити, я вас повезу самі побачити. Це не пустя, діло важне, предмети так ще не можна сумніватися. Вірте, ви тільки хвалите, знаєте. 30 літ шукаєте гроші, нічого сім'ї не знайшли. Як не знайшли? А де ви окам'яніли, ви не бачили? От поїдемо, я вам покажу, стоїть подивитися. А ступку мідну, червоної міді. Отака сковорода. Предмет інтересний для науки. Я її підіслала вам професору, забула фамілія, а кургану ступку. Що розмеш? Аж нудно слухати. Ви гроші, давайте. Я чувствую, що аж тут моя судьба розрішиться. Всякому своє вірте, що провідіння недурно вказало мені цей путь. Будуть гроші, будуть. А що ж би ви зробили, якби гроші викопали? Зараз би поїхали далі. А чого це, пане? Що би це показувати, так? Та ви ж навіть не вмієте говорити. О, я їм скажу. Та все одно ви не зрозумієте. Бач, ви все вмієте, є ж тут круг та верх. Я не вмію. Вивля буранже, вивляє за забарима. Оне кутуля фуршетеля, то шо не конкретель вивля патляшу. Та хто знайшов? Чую тільки, що не по-нашому було хоче. Втім, то й сила. А ви собі думаєте, що це дура якась ходить. Тому тобо і є. А я вам чую, так і всього добілося. А тоді будете руками полибить. Наука, наука. Можна пожаліть, що ви сина не навчили. Я б коло нього позаймалася. І він би знав французького язика не хуже мене. Для того і сам учити. Що там наука? Забавка, не кажучи. На біса йому здалася так лопотати язиком, як ви оце лопочете. Хіба гидників розважає, так? Я придивилась.
як тільки пчели, так і голодрабець. Ні землі, ні гроші. Так дурень, дурень. Застав його коняку запрягати. Ти не запряже? Він зараз полізе по книжках, по тих рехметиках шукати, як робиться. Практики немає. А я от запряжу вам, яку хочете, зброю. Хоч в затяжний хомут, хоч у шори. А от ви теорії не запряжете. Що мені, то ні. Я їх і не бачила, як вони. От бачите, і тут наука. Ні, ви проти науки не йдіть. Без науки, без інструменти, без опиту, куди не повернеться, нічого не зробиш. Жаль, що тільки роман французького язика не знає. А то ми з ним там жуків пускали, жонкотали по-французькому. Це ж важливий предмет. Кумар, ви вдаєтесь в гроші. Гроші всьому голова. Але куту, пом детерля табуля, фуршет бля буленжена. Так, так. Хорош уже. Гендики бережете. Достаточно. Давай, дай, віддать. А, не забалакуєте. Що мені здалося? Альом. Альом. Що? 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 Де Альона? Кахає Альона, жахла на п'яті, Альон супер. Французьку. Ну не вспієш і оглянутися, вже все з'їли. Ну це ж настане день, що й роботи не бачиш, а тільки чуєш, як плямкає воно, плямкає губами. І повірите, що у них тільки ж і думка, якби ж до сніданку. Після сніданку там все погляда на сонце, коли б воно вже скоріше обіде. Чи воно ж таки не нажерливе, чи хто знає. Та то точно, гірше, ще гірше. По обіді там, по обідам сюди тень, туди тень, давай поводнувати. Ну, та ще коли в'їли скоріше, то жує, прям душу виводили. Хліб з'їдають і час гаять. Угу. Він собі чавкає, а сонце воно ж не стоїть, воно ж котиться донизу. А йому тільки того й треба, щоб скоріше до вечері. Ну, скуриш ти, крутиш головою. Де взяти те, де інше? Де що купити, земельки купити. Думаєш, тобі не їсть, а мене вже ці думки власні сушили. А всі вони тільки їдять, сплять, жруть. Як з ними, чи сплять, як мертві? Щасливі вони. А я сама від думок не сплю. А тут ви хоч їсте добре, я вчора придивлялася. Та ще деякого часу їм, а спати не можу. Засіли мені в голову два предмети. Предметика мам для батьків. Та мені снилося, що я вже викупила гроші і поїхала в Париж. Вам вже сниться, хто знає що. Не дає мені спокою цей предмет. Тільки задрімаю, так зараз і вважається скала на Буковинці. Ви не вірите, я знаю. А вникніть, опер, практика, гляну на приміти, чує моя душа, чує, наче хто шепче, тут є гроші, то знаєш. Якби знала, що вражити язика, то відкрила б вам секрет. Я й сама знаю. І що ви знаєте? Це вчора знайшов, боже. Ти думаєте, що я дура? Та хто тебе знає? От, у мене опер. Ви тільки візьміть примір. Які предмети? Скала гостра. Верх зарізаний, як у чуманській шапці. Балка так, клином сходиться до скали. 30 кіт опита дарма ж не пройшло. Біля скали лежить так на пригорку два попили, робили чудово. Оскардами висічений один копил так на восток показує, другий на запад. Як угледіла перший раз, мало серце не вискочило, пустила біля них щука. А тут цоп, наткнулась на канегляш. Стала копати і найбільше, як на півершини під землею, відкрила кам'яну фігуру чоловіка. Взяла і закрила його з землею. Бачите? Чоловік висечений теж оскарбений. Що скажете?
Ну, то, хто ж його знав, що вам сказати? Ну, це наче щось і справді положено. Є в тім сила, тільки гроші потрібно, щоб почати купати. А де ж саме треба купати? А це задача, чи на восток, чи на запад, ще не знаю. Тобі немає. А, Боже, мені треба вони якось обслідувати, тут опит, я ж кажу, це не дура. Так, то його знав, почнути купати, а ви купили, що ви робити, чи якусь штуку, я знаю. А як гроші? Це ж не дурниця. Скала. Валка так і валка так. Два купили, показують. І фигури. Це моя судьба, самоповідіння виказує. Що ти відчуваєш? Ти ж не вмієш. Ти по чому знаєш? Яке тобі діло? Хоч би сказала, порадилася. Тільки явно довідалася. Ти знаєш свою діжу, а у моїй діла роса не тика. Іди собі, іди, не заважай мені. Це ти слухай, ти насадишся взагалі дурна. Параска! Що параска? Що параска? Не чіпляйся. У мене в шапці більше розуму, ніж в тебе в голові. Все, йди собі, не заважай мені думати. Умна душа! Я тебе зараз, я плюну! Тільки возле чистого. Їх дід, кажуть, знався з нечистим. Він як умирав, то доти не вмер, поки стелю не розумів. Ма, то було колись. Тепер такі люди б наставали, що чорт не брать, не при хаті, згадуючи бриці, нос туди показати. Ма, тепер зовсім інші часи. Люди самі вміють робити гроші краще від чорта. Ну, це гроші. Фальшиві? Ще які гроші? Не віриться мені, щоб такі гроші були. Я пам'ятаю, як один панок наробив фальшивих грошей. Аж з Варшави привозив майстрів, а тільки випустив, зараз і піймався. Ну, а якби були такі гроші, що всякий прийняв, то ви б згодились достати таких грошей? Я з охотою. Ну, дай гроші. Пристанете в компанію, купимо 100 тисяч. Давай, докума, помовчись. Нехай я опам'ятаюсь, бо мене мало дух не виперло 100 тисяч. То мені самі не до жартів. Мені кума самі зараз не до жартів. Отже, незважаючи на те, що гроші зроблені дуже добре, все тепер прошу ваш, ніж купити таку суму, їдьте ви. Їдьте в казначейство, розміняйте ці гроші, як казначей прийме, то кожен прийме. А як казначей не прийме? Та протоколи зроблять, га? Ви дурницями займаєтесь. Скажете, що ви продали, ви чорта не боялися ніколи, а протоколи... Тобто, ніч чорний такий страшний, як малюю. То я скажу під тебе, що ви продали якомусь незнакомому чоловіку Волині. І між іншим, крізь ми взяли і ці. Я посвідчу, що іменно так і краю. Добре, я поїду, як скажете, по нас, якщо. Чого ти шукаєш? Іди під три чорти. Геть, напав. Геть. Скажи, ти на кого сердишся? На себе чи на себе? Пусти. На себе. А за що? За те, що дурна. А, ну то я бачу, що дурна, тільки від чого ж ти збурила? Тікай, бо як стосуну, так і ноги задереш на все. Ти що ти не повелося? То яка-небудь комерція чи що?
Ну, тут безтяжка комерція. Позич де-небудь рублів 50. Тобі повірять, і ми достанемо силу грошей. Квір, це моя судьба. Самоповідіння указує на путь. Іщіть і обрящіть. Сьогодні нема, завтра нема, післязавтра мільйон є. У мене є опит. Це раз я не найду гроші, годі кімець, ані. Засяду десь і буду писати, все одно гроші. Я за год напишу стільки, що й навози не забереш. А тільки цей раз треба відкрити, треба хоч космос. Жити діло. Чому? Вік шукаю, а такого предмета не знаходила. Викупаємо все пополам. Я зробила тобі справу. Станьте тобі, не станете і тобі. А я не дітям, і подумав на весь рік. Жоли. Правда, ви ще не можете. Не жанаті. Ой, ми так можемо прогати, згадуєш всі. Це ж пузирі, цього ж і друга так само доставила. Відказую. Іщіть і обращіть!